Доброго вечора. В ефірі телеканалу «ЮАСУМИ» новини. Закон один для всіх. Так відкоментував сьогоднішню акцію протесту під стінами Міністерства інфраструктури голова «Укртрансбезпеки» Михайло Ноняк. Водії та автовласники з єврономерами вимагали від міністра звільнити цього чиновника. Один закон працює для всіх. І тому ті нелегальні перевізники, які були сьогодні під стінами Міністерства інфраструктури, вони є нелегали, не платять податки, не відповідають за безпеку і життя людей. Хочу підкреслити, що ми як займалися виявленням нелегальних перевізників, притягнути їх до відповідальності, ми притягуємо і надалі будемо займати таку принципову позицію. Нагадаю, сьогодні вранці близько 7 години нерегулярні перевізники мітингували у Києві. На цьому відео проспект Перемоги. Біля Міністерства інфраструктури зібрались представники 4 підприємств – «Сервіс Люкс», «Санавто», «Престиж Лайн» і «Еліт Експрес». Ну, вони чіпляються, тому що їм указівка йде з верха, від пана Ноняка. І це вже не один рік. Вже хто знає, що вони хочуть у нас і перевіряти. Вже вони знають у кожного, в кого є ліцензії, в кого немає ліцензії, в кого писали штрафи, кому не писали штрафи. За інформацією голови Асоціації перевізників України Валентина Демчука, під стіни відомства з'їхалось 200 водіїв. Серед вимог, окрім звільнення голови Укртрансбезпеки, ухвалення законопроєктів із правками, які б спростили процедуру придбання та ввозу в Україну автобусів, зниження акцизу на розмитнення авто. Володимир Омелян, міністр інфраструктури, який вийшов до протестувальників, пообіцяв передати вимоги мітингарів у Кабмін. Я вже звертався не раз до Кабміну щодо відставки пана Ноняка. На жаль, це питання не було підтримано. Сьогодні я звернуся повторно. Є певна процедура, яку треба буде дотримати, тому я думаю, що сьогодні, можливо, винесено буде рішення, але звернення з мого боку буде. Опісля акції протесту під стінами Міністерства інфраструктури її учасники переїхали до Верховної Ради. Сумчан там не було. Як повідомила заступник директора ТОВ «Еліт Експрес» Маргарита Головань, під парламентом не було місця. Тож після зустрічі з Володимиром Омеляном вони та автобуси трьох інших наших перевізників поїхали додому. Нестача кадрів, непрозорість капітальних ремонтів будинків та недостатня увага мешканцям приватного сектору. Про це говорили сумчани вчора, характеризуючи міське житлово-комунальне господарство. Зараз у Сумах збирають пропозиції містян щодо покращення галузі благоустрою міста. Робили це в рамках програми «Стратегія розвитку Сум до 2027 року». Що хотіли б змінити люди, дізнавалася Тетяна Юхта. Ті, хто прийшли на секторальну сесію, розбились на групи, їх 8. В кожній групі працюють люди, вони напрацьовують свої 10-15 основних проблем, які вбачають в галузі житлово-комунального господарства. Після цього мають їх презентувати і далі обрати топ найголовніші проблеми, які далі зможуть втілитися в майбутню стратегію розвитку міста Суми. За інформацією організаторів, на початку зареєструвалися 85 людей. За планом мають працювати близько 3 годин. На нас не звертають уваги. Що у вас проблеми? Проблеми у нас – освітлення приватного сектору, дороги, водовідведення, водопостачання. Не готуються фахові кадри для ЖКХ. Третє, що у нас політика не має мотивації робити у сфері ЖКХ. Відсутність інформування власників житла про їхні права, обов'язки і можливості на сьогоднішній день. Це, і друге питання – це прозорість фінансування, співфінансування капітальних ремонтів. Декілька тротуарів в минулому році зробили і все. На цей рік не виділено коштів, це теж проблема. Не забезпечення фінансування, немає в бюджеті міста розвитку благоустрою приватного сектору. Немає коштів тих, що потребує приватний сектор. Всі результати, які будуть напрацьовані, вони будуть в наступному році. Ми будемо запрошувати експертів, не тільки експертів там наших українських, а експертів закордонних. І вони будуть допомагати з цими напрацюваннями працювати. Після цього вони допоможуть нам сформулювати місію, бачення. Ми плануємо до марта місяця напрацювати повністю, пропрацювати весь документ.
Яку юридичну силу буде мати цей документ і як його будуть втілювати, власне, ці напрацювання, які напишуть люди? Стратегія розвитку міста буде затверджуватись міською радою, депутатським корпусом. Ми хотіли б, щоб вона затверджувалась разом з програмами розвитку і з бюджетом на відповідний рік. Зараз у нас прийшов час переглядати програми розвитку міста. Наступна сесія призначена на 8 листопада. Її тематика – молодь та спорт. Тетяна Юхта, Олександр Сокол. Новини на ЮА Суми. Це було 6-те зібрання з запланованих 12, які мають відбутись у рамках визначення проблем у галузях і прийняття пропозицій громади. До цього збирали думки у сфері освіти, медицини, транспорту, архітектури та містобудування, соціального захисту. Останнє спілкування заплановане на 22 листопада. Тоді вони говоритимуть про запровадження комп'ютерних технологій. Без стратегії розвитку місто живе 6 років. Попередній подібний документ діяв до 2012-го. За перспективний план розвитку міста до 2027 року у Сумській міській раді почали говорити у 2014 році. У грудні торік підписали угоду про співпрацю з Сумським державним університетом. 20 квітня цього року цей виш виграв тендер на розробку стратегії розвитку Сум. За умовами договору науковці університету мали провести соціально-економічний аудит розвитку міста, змалювати кілька сценаріїв цього розвитку, визначити сильні та слабкі сторони та можливості Сум. Це було технічне завдання цього проєкту. Він платникам податків Сум коштуватиме 195 тисяч гривень. Строк виконання замовлення сплив 1 листопада. Ми запитали у авторів дослідження, які вони побачили сильні та слабкі сторони у розвитку міста, в чому його переваги і де вони бачать ризики. Наш аналіз показав, що наші можливості у створенні великих логістичних центрів, наші можливості в енергозберігаючих технологіях, поява центру олімпійської підготовки з легкої атлетики – це великі можливості міста. Якщо говорити про загрози, то, звичайно, наша близькість до Курської атомної станції створює для нас загрозу. Відсутність аеропорту – це для нас вже критична ситуація, рівень автодорог створює для нас нові загрози про зменшення обсягів торгових зв'язків, торговельних і в тому числі і залучення нових людей у міста. Зростає рівень прихованого безробіття, на жаль, зменшується частка, скажімо, збільшується частка жителів пенсійного віку. На думку керівника групи радників із підтримки впровадження державної регіональної політики програм «ЮЛІД» з Європою Юрія Третьяка, пропозиції громадян потребують обов'язкової перевірки на відповідність даним із реального аналізу міста. Цього вимагає методика створення будь-якої міської стратегії. Про це він нам повідомив сьогодні телефоном. Зокрема, про те, як дізнаються думку громади під час створення таких документів, як стратегія розвитку території. По-перше, проводиться взагалі соціологічне опитування, має бути проведене громадян по певній теж методиці. Це найкращий спосіб виявлення проблем, а не просто лише в певній робочій групі, хто голосніше щось покричить. По-друге, має бути соціологічне опитування бізнесів обов'язково, які взагалі супер-мега важливі для розвитку міста. Ось, але думка громадян запитується в процесі розроблення такого елементу стратегії, який називається SWOT-аналіз. Це аналіз сильних слабких сторін, аналіз можливостей і загроз розвитку міста. І ось тут дуже важлива думка членів робочої групи, але знову ж таки вона має бути перевірена результатами соцеконом-аналізу. Фотовиставка під назвою «21» відкрилась у Сумській муніципальній галереї сьогодні о 18-й годині. Її авторка – викладач акторської майстерності для дітей Таміла Кошман. Фотографію назвала своїм хобі. На відкритті побувала моя колега Катерина Гладенко. Назва виставки «21». Авторка символічно пов'язує її з своїм віком та кількістю моделей. Мені хотілося показати унікальні та атмосферні місця в місті Суми,
Тому от виникла така ідея. Спочатку це був просто звичайний фотопроект, тобто я не розуміла, не уявляла, куди я далі, що буду робити з цими фотографіями, але мені просто хотілося. От, і коли я вже пофотографувала, то згодом з'явилася ідея саме їх виставити і зробити фотовиставку. З якимось слідувати, якимось нормам і стандартам, ну, мені здається, це якось так банально і неправильно. От просто потрібно робити те, що тобі подобається, фотографувати так, як ти це бачиш. І, а люди, які це відчують, яким це подобається, вони самі підтягнуться. Фотопроект 21 – це перша виставка авторки. Головна її ідея – сфотографувати 21 людину різної статі, віку та характеру, кожного у своєму місці. Моделей для своїх фото авторка обирала з-поміж сотні охочих, які відгукнулися на її пост у соцмережі. Таміла – це моя подруга, ми довго дружимо, вона мені запропонувала, я відразу погодився, тому що знаю, вона гарний фотограф, у неї погано нічого не вийде. Тому я погодився, цей образ я вибрав сам, Таміла більше підібрала локації. Я вам скажу чесно, я не обирав, які тут будуть фотки. Це обралось без мене, і мені подобається, що вибрали. Працювати було дуже легко. Я знаю Тамілу вже декілька років, і мені завжди було цікаво, як саме вона бачить мене через камеру. Тому я чекала, коли вона зробить якийсь проєкт, і все було дуже гладко. Ми просто йшли по місту і побачили цей чарівний дворик з котами, і вирішили зайти в гості до цього дворику. Все так вийшло просто, спонтанно. Я бачу, що тут багато любові в цьому фото, і я приймаю його. Переглянути фотовиставку можна до 25 листопада у Сумській муніципальній галереї. Катерина Гладенко, Олександр Сокол. Новини на ЮА Суми. Сумський баскетбольний клуб «Сумдеу» розпочав боротьбу за Кубок України з баскетболу. Як розвивались події на майданчику у стартовому для сумчан матчі, розкаже Олександр Качанов. У першому матчі другого етапу турніру сумчани у гостях зустрілись з Львівською політехнікою. Першу чверть матчу сумські політехніки виграли з рахунком 22-20. Друга також була за сумчанами – 27-19. І на велику перерву команди пішли з рахунком 49-39 на користь «Сумдеу». Третю чверть матчу виграли господарі – 23-18, які таким чином скоротили відставання до 5 пунктів. Востаннє вони змогли ліквідувати цю різницю і вийти вперед. 19-9 – результат заключного ігрового відрізку і 81-76 – в підсумку перемога Львівської політехніки. Суперник добре атакував з трьохочкової лінії. З цим не впоралися спочатку, потім перебудувались трошки. Збили їм темп, і вони стали частіше мазати. За рахунок цього втекли у відрив і переломили хід гри у третій чверті. Не вистачило гарної защити, мабуть. От за цьому ми програли гру. В нападі було все нормально. Захисту не хватило. Дуже погано грали в захисті перших дві половини. Дуже багато очків, 49 на 39 – це дуже багато. Це одна з причин, чому так вийшло. Потім ми поміняли систему захисту, стали зоною, і вона, в принципі, спрацювала. Хлопці відчули ритм, відчули впевненість. І сьогодні непогано вийшов в другій половині Віталій Капко, який забив потрібні трьохочкові. За рахунок того ми спочатку достали, а потім вирвалися вперед. Не повірили в свої сили і збилися на дальні кітки, які не пішли. Перестали боротися на чужому щиті. Показник – два підбори на чужому. І перестали швидко переходити від оборони в атаку. Ось і результат гри. Але гра складається з двох ігор. Я думаю, ми вдома покажемо той результат, на який розраховуємо. Матч-відповідь, у якому і вирішиться доля путівки у наступне коло турніру, відбудеться за тиждень, 14 листопада, у Сумах. Розпочнеться він о 12-й годині. Переможець цієї пари у 1/8 фіналу зустрінеться з баскетбольним клубом «Дніпро». Олександр Качанов, Володимир Стадник. Новини на ЮА Суми. Вікторія з Миколаївки закрила осінню частину чемпіонату України з футболу серед аматорських команд. На виїзді чинний чемпіон України переміг Олімпіка з Кропивницького з рахунком 6-0. Двічі у ворота забили Андрій Кузьмін та Максим Ганжа. Поразу В'ячеслав Акімов та Владислав Рябцев. На зимові канікули миколаївці ідуть на другому місці у турнірній таблиці групи 2. Вікторія на 5 очок відстає від лідера ЛНЗ «Лебедин» Черкаської області і на 8 випереджає земляків з Липоводолинського альянсу. І це вся інформація, що для вас маю. Побачимось о 20:40 на ЮА Суми.